Робочий тиждень у розпалі, а ми вже мріємо про відпочинок. Для когось це диван і телевізор, для інших – виїзд на природу. А я шукаю активні розваги у рідному Миколаєві. Сьогодні покажу, де можна знайти веселі пригоди на свою голову. На вулиці гарна погода, і чому б не побути на свіжому повітрі? Спочатку можна прогулятися парком, насолодитися ще зеленими пейзажами. Я вийшла до місця, яке пам'ятаю з дитинства. Колись тут були розваги для малечі, колесо огляду, дискотеки. А зараз воно занедбане. Звідси я вийшла до пляжу. Чим тут можна зайнятися? Якщо ви активний спортсмен, для вас турніки. Намагалася хоч раз підтягнутися, але все закінчилося невдачею. Є і чималенька спортивна ділянка. Часто тут проводять турніри з волейболу або футболу. Для великих компаній те, що треба. А ось що хочеться показати усім – це неймовірні краєвиди, які відкриваються перед нами. Яхти, чайки, тиха вода. Можна просто сісти і насолоджуватися природою. До речі, для цього обладнані місця із навісами від сонця або дощу. Тому в будь-яку погоду маєте можливість тут відпочити. Та не всім достатньо гарних пейзажів. Не вистачає адреналіну і хочете активно провести час? Тоді робимо нові фото і вирушаємо стежкою у пошуках пригод. Дорогою милуємося навколишньою красою. І ось ми вийшли до місця, де точно отримаєте заряд адреналіну на новий робочий тиждень. В місті це кращий парк активного відпочинку. Тут скалодром, байдарки, лучний тир і багато іншого. Моя любов – велосипеди. У парку вони професійні і для мене виявилися трохи незручними. Тир, лук, стріли. Мій оператор боїться знімати і відходить на безпечну відстань. Спершу не виходило, та не звертаємо уваги на невдачі і вчимося далі. Після декількох стріл я вже потрапила в ціль. Майже амазонка. І знаєте, це ще не усі випробування, які чекають мене у цьому парку. Що буде далі, дивіться у наступному випуску ранкової мандрівки.